В місті Хмельницькому затримано 45-річного чоловіка, місцевого жителя, який повертався з антитерористичної операції у відпустку. З собою взяв сувенір – бойову гранату наступальної дії. Чоловік був на підпитку і тримав її в кармані, погрожуючи розправою пасажирам, які були в автобусі. Наразі відомості внесені до ЄРДР за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю або боєприпасами. Тягне срок до 5 років.